позивний «Сова». Більше нічної роботи, ніж в день. Тому приходиться ночами не спати, а відпочиваємо вже по можливості. В 2014 році, коли почалася війна на Донбасі, отримав повістку, прибув уже в бригаду по розподіленню. З бригадою виконував завдання за призначенням на Донбасі, а потім підписав контракт. Тобто контрактником я став вже з 2015 року. Безпосереднє вторгнення Російської Федерації на територію України застало мене в тому ж самому підрозділі. Я вважаю, що військо завжди просчитує всі варіанти, і це правильно. Тобто будь-який військовий повинен підтримувати завжди бойову готовність. Неважливо, чи це мирний час, чи це воєнний час. Тобто в будь-якому випадку ми були готові до будь-якого моменту. А так сталося, що орки пішли на нашу землю. Ми були готові. 24 лютого ми вирушили на заданий рубіж, визначені наш. Наша задача була зайняти оборону та не допустити проходу противника. Але противник пішов в обхід зліва-справа, тому нам прийшлося наздоганяти противника. Тобто ми вийшли ще на один рубіж, на запасний, противник знову обійшов нас. І вже на третьому рубежі у нас безпосередня стичка з противником і відбувалася. Самі основні моменти – це втрата наших побратимів та хоробрість наших побратимів. Безпосередньо як кадрових військових, так і людей, які допомагали кадровим військовим. Це і волонтери, і люди, які знаходилися в тимчасовій окупації, куди вони зайшли в ті села, міста. Вони не боялися, телефонували, передавали нам деяку інформацію, яка була цінною для нас за переміщення противника. А основне, це я кажу, це втрати як військових, так і цивільних людей. Матеріальні цінності ми відбудуємо, а життів ми не повернемо. Люди, резервісти, приходили до нас у підрозділ вже безпосередньо, коли комплектували штати після перших сутичок, то, звісно, в руках у них були автомати. Там ми вже навчали людей користуватися підствольними гранатометами, РПГ і плюс озброєнням те, яке нам теж надалося. Якщо людина хоче, старається і в неї є бажання, то навчити її використовувати різні види озброєння – це багато часу не займає. Треба розказати, показати, ще раз розказати, показати, а потім вже на практиці це продемонструвати, і вже людина розуміє і знає, що в нього в руках, як їм користуватися. Було тяжко, це однозначно. Постійні обстріли ствольною артилерією, реактивною артилерією, авіацією. Противник декілька разів превосходив наші сили, тому цікаво не було. І ніколи було, якщо це чесно, посміхатись. Всі були максимально сконцентровані на тому, щоб ніде, ні на якому рубежі, не дай Бог, не пропустити нікого. Тобто, якщо б хтось дав слабинку, то, звісно ж, підвів би сусідній підрозділ. Завдяки самовідданості хлопців, починаючи від командувача, командира бригади і закінчуючи піхотинцем. Весь оцей особовий склад вистояв і витримав, що командний склад, який віддавав накази, що хлопці-артилеристи, що наші хлопці, які реактивщики, що танкісти, що піхота. Кожен займався своєю справою на заданому рубежі. Кожен виконував з честю і з доблестю, з характером свою роботу. Ще хочу додати, це допомога місцевого населення. Тобто всі як один колектив працювали. От багатотисячний колектив. Неважливо, якщо у людини нема в руках зброї, вона все одно чимось допомагала. Ми, скажімо так, укомплектовані і готові в будь-який момент знову зустріти. Не дай Бог, звісно, щоб вони знову ринулися. Дай Бог, щоб вони вже придані були землі всі, але зустрічати є чим. І бажання у хлопців є. Одне бажання – це, щоб всі роз'їхалися по домівках, відбудовували свої домівки. Але якщо потрібно буде,
то хлопці після того, що вони зробили з нашим містом, з нашими родинами, з нашими побратимами, то я б на їх місці взагалі не потакав би носа сюди. Це буде Україна. І це однозначно. В будь-якому случаї, ну, ми не зламні. Ми козацького роду, ми не зламні. Нас зламати неможливо. І ми вже багато де це доказали. І вони прекрасно це розуміють.